Перші питання у порядку денному – виконання бюджету міста за 9 місяців та зміни до нього. Депутати підтримали і вирішили більш як 1,5 мільйона перенаправити на заробітні плати та розрахунок за електроенергію для тернопільської освіти. 411 тисяч гривень отримало управління охорони здоров'я. За ці гроші, серед іншого, капітально відремонтують хірургічне відділення 2-ї міської лікарні та закуплять обладнання для міської дитячої лікарні. Виділили й гроші для соціальних виплат, а ще 70 тисяч гривень на ремонт бібліотеки номер 2. Для управління житлово-комунального господарства виділили майже 3 мільйони гривень. Їх спрямують на ремонт житлового фонду та дороги. Усе це планують зробити ще цього року. Також прийнято рішення, дозволено комунальному підприємству міської ради «Тернопільміськсвітло» залучити кошти за договором фінансового лізингу. По цьому договору ми працюємо по державній програмі, яка передбачає фінансування придбання світлотехнічного обладнання, саме це нові світильники для потреб міста Тернополя, в першу чергу для освітлення пішохідних переходів і інших вулиць, які є недостатньо освітлення або які потребують заміни на нове освітлення, оскільки йде мова про придбання світлодіодного обладнання. У ході засідання депутати прийняли 2 звернення до керівництва країни. Перше стосується підтримки євроінтеграційних прагнень України, друге – створення у Тернополі центру хосписної допомоги. Також затвердили концепцію комплексного озеленення міста, більшість питань у порядку денному – земельні. Якщо брати, проаналізувати аналіз всіх звернень, які надходять до міської ради, 90% з них стосуються питань вирішення земельних питань. Тобто це оформлення земельних ділянок під будинком, коло будинків, городів, це оформлення земельних ділянок, які використовуються в підприємській діяльності, також земельні ділянки, які виділяються для проведення продажу на аукціоні. Близько полудня 38-ме засідання сесії завершили.